А міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр вважає, що Росія може повернутися до великої вісімки. Німецький дипломат твердить, провідні світові держави зацікавлені у співпраці з Москвою і висуває вимоги, які має виконати Росія, щоби знову увійти до складу вісімки. Ключ до повернення у формат Великої вісімки лежить у Москві. Якщо на сході України та у перемовах щодо припинення вогню в Сирії буде значний прогрес, країни Великої Сімки будуть готові говорити про це з Москвою. Нагадаю, Велика вісімка перетворилася на сімку 2014-го, По тому як Росія окупувала Крим.